п'ятий рік у нас іде війна, вбивають людей, мільйони людей є переселенцями. Однак я не бачив жодного чиновника в Україні, включно з президентом України, який ініціював і запитав у суспільства, а як нам рухатися далі? Тобто з боку влади діючої є певна безальтернативність і жодного права будь-хто з нас із 42 мільйонів громадян України поставити запитання навіть сьогодні немає. А я хочу сказати, що з 2014 року ми є організацією, яка збирає докази збройної агресії, офіційні докази проти України. І я хочу сказати, що був ініційований надвагомий судовий процес про встановлення факту збройної агресії, оскільки з 2014 року на вищому державному рівні ми обрали філософію антитерористичної операції. Ми обрали філософію замовчування перед людьми, які загинули, і називали цих людей такими, що померли у антитерористичній операції, а не героями війни. Ми мовчали перед людьми, які 2 мільйони людей, які опинилися сьогодні на іншій території України, як ви сказали, обрали Україну, але ми по сьогоднішній день мовчимо, ми не вирішили їхні питання. Тобто, я говорю про те, що саме ви акцентували в своєму виступі увагу на те, що світ сьогодні має об'єднатися навколо України. Але я хочу також акцентувати увагу, що чому в нас є така ситуація, що по сьогоднішній день у міжнародних виданнях і Washington Post, і Foreign Policy, і New York Times, чому в нас є певні сумніви про те, що відбувається в Україні. І я хочу сказати, що велика вага таких сумнівів, вона природньо походить від самої України. Адже саме українська влада, яка сьогодні є в Україні, саме вона порушувала питання про тероризм і сьогодні порушує в своїх офіційних виступах про сепаратистів, нехтуючи відвертою і чіткою класифікацією, що це є військове вторгнення проти України, замовчуючи ці факти. Саме українська влада створила кримінальні провадження по тероризму, про організовані терористичні угруповання, відверто замовчуючи і не порушуючи станом на 2018 рік питання про притягнення до відповідальності ініціаторів цієї війни. Я хочу тут чітко підтримати Володимира Василенка, який в своєму виступі щойно зазначив, що на п'ятий рік збройного протистояння нам абсолютно викривили мету збройної агресії Російської Федерації, оскільки дійсно Росія на протязі століть, починаючи від циркулярів, починаючи від заборони мови і тому подібного, прагне знищити українську державність. А нам сьогодні говорять про те, що ми повернемо Крим, ми повернемо схід України. Це локальні і зовсім неправдиві цілі по відношенню до народу. Потрібно правильно сьогодні проводити як внутрішню інформаційну політику, так і зовнішню перед усім світом, щоб не виникало сумнівів. Я хочу сказати, що саме з цією метою ми ініціювали в Україні, заснували громадську професійну ініціативу, яка називається «Budapest Memorandum Initiative». І вона сьогодні вже об'єднує понад 15 тисяч фахівців справи і громадян України, які прагнуть, як співпало, як прагнуть того, що прагнуть учасники цього круглого столу. Ви знаєте, пан Кучма і попередні представники влади, вони сьогодні говорять про безальтернативність мінського формату. Я хочу сказати про те, що дійсно мінський формат, можливо, на певному етапі був і виправданим, коли дійсно потрібно було саме дипломатичними методами взяти під контроль збройний напад на Україну. Однак станом на п'ятий рік я хочу сказати відверто, що мінський формат – це формат перемовин між Україною і Східною Україною. Якщо звернути увагу на підписантів цього документу, то там є підписи Захарченко, Плотницького. І в мене є запитання, який міжнародний лідер, якої країни, можливо Штатів, можливо Британії, погодиться сісти за стіл перемовин з підписантами даного документу? Я думаю, потрібно все ж таки ставити питання і до України, і до української влади, до відвертої політики. Я хочу сказати про те і підтвердити офіційно, що на сьогоднішній день з офіційної відповіді МЗС України Великобританія погоджується на перемовини з Україною в рамках Будапештського меморандуму. Цю інформацію, напевно, не оприлюднила жодна прес-служба офіційного відомства, але це є офіційна інформація, яка приховується. Я хочу сказати навіть більше, шановні колеги. Це неможливо собі навіть уявити,
Однак на восьмий день збройного вторгнення на територію України МЗС України звертається до МЗС Російської Федерації 28 лютого 2014 року з офіційним листом і вказує, цитую, «Міністерство закордонних справ України засвідчує свою повагу Міністерству закордонних справ Російської Федерації та має честь повідомити про таке. У зв'язку з загостренням в Україні внутрішньополітичної ситуації, уявіть собі, та фактами, що мають ознаки зовнішнього втручання в її справи, вони хотіли ініціювати перемовини в рамках Будапештського меморандуму. І завершують цей лист. Міністерство закордонних справ України користується цією нагодою, щоб поновити Міністерство закордонних справ Російської Федерації запевнення у своїй високій повазі. Це на восьмий день з факту збройного вторгнення на територію України, факту акту агресії. І я вам скажу, що такий лист, який не має жодної мотивації, який не те, що оцінювати з фахової точки зору, а з точки зору державної зради і з'ясовувати, хто це робив на 9-й день збройної агресії. Такий самий лист від України пішов у 16-му році. І знову-таки я б хотів вам процитувати, що з запевненнями високої поваги до російської сторони. І підсумовуючи, я хочу сказати, що за 5 років, відколи в нас іде війна, таких документів вийшло всього-навсього 2. Найбільш важливо, що сьогодні всі говорять про те, що мінський формат і саме до мінського формату прив'язана система санкцій міжнародних. Оскільки, але й тут є неправда, оскільки відповідно до офіційної позиції МЗС України, яка нами отримана, саме у березні 2014 року відбулися вже перші консультації в рамках Будапештського меморандуму. І вони відбулися без участі Російської Федерації, але за участю Сполучених Штатів Америки, Великобританії та України. І вже тоді було доведено на цій зустрічі і прийнято рішення про системне застосування санкцій відносно агресора. Тому сьогодні мова йде про те, що необхідно повертатися на цю правильну, на мій погляд, дорогу, яка говорить нам про те, що сьогодні сторонами цього конфлікту є Росія і Україна. І на стороні України має бути весь цивілізований світ, на стороні Росії має залишитися одна Росія. Тому з нашого боку ми підтримуємо ініціативи, які сьогодні висловлювалися, і готові брати активну участь. Дякую.